Доброго дня, це прийом включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Геннадій Москаль. Доброго дня. Доброго дня. Геннадію Геннадійовичу, вчора у Фейсбуці ви опублікували своє розслідування такої ТСК, яка не працювала. Власне, як не працювала? Ну, ви кажете, що вона офіційно не могла працювати, тому що ви були єдиний легітимний член цієї ТСК. Бо її підписав тільки Рибак в той день, коли почалось розгром мирних демонстрантів, коли підійшли, і потім вже переросло все у масові вбивства на Майдані і тому подібне. От тоді підписав її Рибак. До того я був один легітимний член цієї комісії, але я напрацював коло 10 томів. Я хочу їх передати Генеральній прокуратурі України, там в мене все розписано по фактам. По конкретним фактам, не тільки по місту Києва, але по і всіх областях України. Можливо, тим, хто не знає контекст, це документи, які підтверджують плани, за якими Беркут мав би захоплювати Майдан. Це я опублікував для того, щоб, ви знаєте, зараз мені не нравиться ситуація, яка проходить в правоохоронних органах, Служби безпеки, МВС і так далі. Я опублікував, щоб не було кроку назад. Я чітко вказав фамілії. Я опублікував, якщо б я далі почав публікувати, воно може перевести до того, що будуть палити їхні будинки, буде фізична розправа, там далі ще гірше. Там же був план фізично знищити Яценюка, Тягнибока і Кличка. Тобто вони рахували, що їхній наступ буде активний, і вони з трибуни куди побіжуть, догадайтесь, будинок профспілок. Вони вже під видом, там же ж ніхто не провіряє, були під видом самооборонців, були співробітники Служби безпеки України, вони мали захлопнути двері, і Альфа ходила з напалмом, і фактично зжигала, тому що я водив старих фахівців, бо пожежна служба колись була в системі Міністерства внутрішніх справ України, так горіти не могло. Це тільки було від напалма. Але хто оглядує сьогодні, і скільки там ж є згорівших, там могли згоріти, що навіть могли не лишитися кості. Тому потім би Янукович оголосив 3 дні трауру, поплакав народ України. Але лідерів опозиції нема? Нема. Тимошенко далі би була в тюрмі, і він єдиний з Симоненком йде на виборчий процес. Тепер, коли до міністерств прийшли і Аваков, і інші, власне, тепер чому не можна дати ходу цим справам? Ви мене питаєте? От мені, я йду заряджати телефон, мені сотні дзвінків. Мені дзвонять працівники міліції і кажуть, як міг лишитися першим заступником Дубовик з Донецька, який поставлений сім'єю, який, будемо казати, зробив свою кар'єру на крові і на костях, що розгромив протестувальників, які виступали проти розважального центру МАКО, а також розгром інвалідів, де був убитий Конопльов, інвалід, це Донець знає, і всі знають, підніміться у відкритих джерелах, все є. Вчора він від імені міністра представляє вновь призначених начальників обласних управлінь міліції. Це кому плівок в обличчя? Це що мені після того, я іншого не нахожу, якщо така політика, то це треба йти і робити опозицію і до МВС, і до Служби безпеки, тому що все є, ізолятори тимчасового утримання пусті, слідчий ізолятор пустий. Подивіться, не встиг закінчитись мітинг при Захарченки, коли вже суди арештовували по конвеєру. Покажіть, хто сьогодні арештований? Хто сьогодні затриманий? Кроме от цього ля-ля-ля 3 рубля, я не бачу конкретних результатів. От оці стоять з дубинками, прийде час і вони мене поколотять, вони мене питають. От ви голова комісії. Я кажу, хлопці, я один. Я що міг, то зробив.
Я попереджував, але тоді ж все казали, що москаль піариться. Я попереджував і підніміть, що буде операція «Хвиля», будьте наготові, що розроблена така. Потім казав всі фамілії, хто розробляв. Ну, знаєте, у нас є така самовпевненість, шапкозакидання. Ну, до чого воно привело? Народ теж ж не буде довго терпіти, він просто збереться і спалить цю Верховну Раду, і на тому буде поставлена точка. Є якісь перспективи того, що цьому ділу дадуть? Поки я не бачу цих перспектив. Ну, якщо не можуть знайти сьогодні президента України, то його бачили в Харкові. Слухайте, він що, шапку-невидимку одів? То його бачили у цьому, в Балаклаві. То його бачили на кораблі Чорноморського флота. То на губвахті Чорноморського флота. А сьогодні рано прочитав і сам себе ущерпнув, чи я не психічно хворий. Що він уже в монашій одежі знаходиться в одному із монастирів Севастополя. Люди добрі, купіть собі градусник, покладьте і поміряйте температуру, хто таку дурницю пише.